Google Pixel – перший смартфон, який позиціонують як iPhone серед Android-пристроїв. Мені він дуже сильно сподобався, перш за все, за чистий Android. Тоді це реально було величезним плюсом. Звичайно, у цього смартфону було багато мінусів, але це перший Pixel made by Google. Зараз розповім, почнімо. Деякі, можливо, скажуть, чекай, Google вже робили смартфони під серію Nexus з чистим андроїдом. І ви будете праві, але вони завжди робили співпрацю з кимось. Тобто як це виходило? Якщо по-простому Google приходить до компаній, які вони частково викупили або співпрацювали з іншими, і вони разом розробляли і випускали смартфони. І це було досить багато компаній. HTC, LG, Motorola, Samsung і останній смартфон Nexus 6P був випущений у 2015 році співпрацею з Huawei. Оце тоді були роки, але, на жаль, деяких компаній вже немає, або закрили виробництво смартфонів, і по суті залишилося тільки три конкуруючих бренда – Apple, Google і Samsung. Можливо, для вас більше, але для мене так. І ось 4 жовтня 2016 року випускають ось цього красунчика, який повністю зроблений Google від початку до кінця. І що я вам скажу, не дивлячись навіть на мінуси цього смартфона, він, як на мене, вийшов просто ідеальним. Але мінуси, які я чув, також розповім, та досвід використання, адже навіть зараз я його інколи використовую. Комплект на той час був просто шикарний, не те, що зараз. Поставлявся він у такій коробці. Всі всередині був сам смартфон, документація, дріт жилення з USB Type-C на USB Type-C, ще один дріт з USB-C на USB-A, американський блок жилення з USB-C конектором і перехідник з USB-C на USB-A. Але всередині документації, окрім скрипки і документів, була ще одна плюшка, безкоштовні 3 місяці, тоді ще Google Play Music та преміум підписка в YouTube. А тепер порівняйте цю комплектацію з теперішніми, на жаль, пройшла епоха. Дизайн, як на мене, вийшов прикольним. Корпус повністю металевий, скляною вставкою, він виділявся від інших. І деяким це подобалось, деяким не дуже, а деякі казали, що це найгірший дизайн. Із дизайну єдине, що мені не сподобалося з самого початку, це сканер відбитків пальців, що він знаходився позаду. Але через деякий час я звик і через одну круту фішку я навіть змінив свою думку і користувався ним кожен раз. Про це розповім трішки згодом, додивіться до кінця. Деякі люди, пам'ятаю, говорили із мінусів, що на передній стороні ось це підборіддя не мало ніяких функціональних кнопок, як тоді в Samsung. Вони були на екрані і вони займали простір. Якщо об'єктивно подивитись на це, то вони були праві на той час, але знайшов для чого використовувати це підборіддя. Коли я був на парах і розповідав презентацію, я тримав телефон ось таким чином. Воно в мене прижилося, і окрім основних оцих хватів, в мене був ще й отакий. Ось так. І також казали, що якщо телефон впаде, окрім можливості розбити передній екран, можна розбити і задній так, що тріщина може піти по об'єктиву і фотографувати стане неможливо. Тут я повністю згоден, у мене був такий страх, адже ремонт був би, напевно, дуже дорогий. Але, як ви бачите по вмятинах на телефоні, падав він доволі багато і сильно. Як видно, переднє і заднє скло витримало, тільки маленькі подряпини експлуатації. І оце розположення камери дивне трохи було, але окей. Із кольорів був чорний, білий і синій. В сидімо виходило так, екран білий, задня частина синя. Дуже круто виглядало. Але в мене, на жаль, тоді був тільки чорний варіант. Також я згадав, що деяким не подобалось розположення кнопок. Навіть і зараз деякі кажуть, що невдало розположення у нових Pixel 8. Для мене вийшло 50 на 50. Мені взагалі сподобалося рішення з кнопкою жилення, що вона має таку рельєфну текстуру. Якщо не помиляюсь, так робили HTC, точно не переплутаєш, де яка кнопка. Для прикладу, скріншот робити не дуже зручно. Якщо ви правша, то вам треба одним пальцем натискати одразу на дві кнопки, або вже підключати іншу руку і робити скріншот. Я лівша, то мені треба тільки середнім вказівним пальцем натиснути на дві кнопки і зробити скріншот. Мені трішечки простіше. Екран тут на цілих 5 дюймів. Зараз це звучить трохи смішно, але на той час це був дуже хороший екран. Роздільна здатність дисплея 1920 на 1080, щільність пікселів 441 ppi, тип екрану AMOLED. Захисне скло Corning Gorilla Glass 4. І AMOLED це дуже круто, слава богу, пікселі не вигорали і проблем з ним не було. Яскравий, кольоровий, дуже велика деталізація, дивитися усілякі фільми або відео було велике задоволення. Але ось звук тут порівняно з іншими смартфонами трішечки підвів. Він якісний, з ним все нормально, але він трішечки не дотягував до рівня айфона. І не було стереозвуку. Я не пам'ятаю, чи був вже в Galaxy 7 стереозвук, але iPhone 7 вже мав. Камера тут одна, і це на хвилиночку, як заявляв сам Google, а потім ще DxOMark. Це найкраща камера у 2016 році. Там було все і навіть більше. Фотографував дуже добре. Вдень виходили хороші фотографії, вночі гірше, але якщо нормальне буде освітлення, навіть у темну пору доби можна вижити нормальні знімки.
Якщо все одно не вистачало світла, то був ніби вже тоді нічний режим. Хочете портретну зйомку, то не проблема, ось фото. Це працювало не як у iPhone, використовуючи другу камеру, Google пішли іншим шляхом за допомогою алгоритмів. Раніше це працювало через раз, і ніби зараз вже набагато краще, але треба 8 піксель, щоб все це перевірити. Будь ласка, зв'яжіться зі мною з техномагазинів. Фотографію робив добре, а відео це просто жахіття. Знімав максимум в 4К 30 FPS, але в деяких моментах така піксельна картинка бувала, що це просто капець. Піксель знімав піксельне відео. Стабілізації оптичної не було, Google вирішили зробити цифрову. Вона частково виконувала свою задачу, але все одно тряска була. Якщо порівнювати оптичну і цифрову стабілізацію, то як на мене, оптична стабілізація була б набагато кращою. Передня камера знімала Full HD 60 FPS, фотографувала дуже круто, але зйомка так само не дуже. Поставте лайк та підпишіться на цей канал, підтримайте мене і давайте разом дійдемо до 1000 підписників. Дуже дякую. Щодо продуктивності, то тут все добре. Qualcomm Snapdragon 821 на 4 ядра, і це було краще, ніж у Samsung Galaxy S7. Samsung у нас продавався на Exynos, а тоді Exynos був не дуже. А навіть якщо знайшли на Qualcomm, то там був Qualcomm Snapdragon 820. Ігри усі тянув, навіть пробував тоді грати у Fortnite, як тільки він вийшов на телефони. Зараз вже не так круто, видно, що тяжкувато запускаються деякі програми, і якщо покористуватися не так довго, то у мене він доволі сильно нагривається, але це у мене так. В Pixel було 4 ГБ оперативної пам'яті і 32 або 128 ГБ постійною. Різниця була величезною, то я одразу взяв на 128 ГБ, як то кажуть, на вирос, і не прогадав. Адже з часом пам'ять все більше і більше забивалася через нові програми, оновлення, фото, відео і так далі. Але на той час Google були дуже щедрими, через що я був дуже сильно прив'язаний, адже я не дуже хотів переходити на інший смартфон. Це нескінченне сховище в Google Фото. І це реально працювало ніби до 21 чи 22 року, допоки Google не прибрало цю фішку. Бо вони ніби зрозуміли, що деякі люди, як і я, просто перекидували фото і відео у Pixel, а Pixel в свою чергу автоматично завантажував це все в Google Фото. І це все завантажувалося в оригінальній якості, без тиснень. Ось такі були приємні бонуси у Google. Із фішок та особливостей я можу пригадати сканер відбитків пальця. Окрім сканування відбитка пальця, можна використовувати ще для виклику шторки керування. І це реально крута тема, адже не треба дотягуватися до верху екрана. Палець так знаходиться або вже біля сканера, або вже на ньому. Треба просто два рази свайпнути і шторка повністю розкрита. Ось цим я користувався дуже часто. Також порівняно з Galaxy S7 тут вже був новий роз'єм USB Type-C. По швидкості не відрізнявся, але було дуже приємно, що не треба було думати, чи буде у друзів такий роз'єм. І з кожним разом ця проблема все більше і більше відпадала. Також я тільки що задав цей індикатор повідомлення. Він знаходиться у динаміку і був різних кольорів. В Телеграмі можна було кастомізувати під конкретний чат. Для друзів червоний, для роботи і навчання зелений і так далі. Дуже крута штука. Що з ним зараз? Він у мене працює, але з однією проблемою. І все через батарею, бо я один раз міняю, через рік ця батарея здохла, і зимою на той час він працював тільки від павербанку. Бо як тільки я від'єднаю, одразу або через пару секунд він вирубиться. Тож нагрівається він швидко через програми, які я запускаю, та від зарядки. Тож 2 роки тому, після нового року, я оновився на iPhone, і зараз Pixel використовую як суфлер, або як архів, або інші речі, які прийдуть мені в голову. Скажу так, що перший Google Pixel дав хороший старт і велику кількість фанатів цієї лінійки. Це й не дивно, адже Google робив круті смартфони, а останнім часом почав робити дійсно преміальні смартфони зі своїм баченням. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!